Бабуся старшокласника Наталя Кушлак каже, їй прийшла смс-ка. Невже якби існувала реальна загроза життю і здоров'ю мого власного онука, я би відправляла його до школи і сама би ходила до школи. Тому, будь ласка, не панікуйте. Телефонні дзвінки та смски дітям почали надходити тиждень тому, розповідає начальник Хмельницького відділу поліції Валерій Онісів. Нині правоохоронці встановлюють звідки. До Зарічанського відділення поліції звернулись батьки, звернулися працівники педколективу загальноосвітньої школи, що на їхні телефони особисті мобільні надходять дзвінки з свого роду погрозами щодо повернення грошей одного з працівників навчального закладу. Так було з'ясовано працівниками поліції, що працівник навчального закладу даного отримала кредит в одній з установ кредитних, за певних обставин не змогла їх повернути, і працівники установи, в якої вона брала кредит, продали цей борг колекторській компанії. Директор закладу Іван Душкевич розповідає, телефонували і йому. Працівниця закладу, у якої колектори вимагають повернення боргу, у стресовому стані. Працівник в шоковому стані, звичайно, і їй починали з погроз її особисто, її родині. На жаль, вони володіють достатньо потужною такою базою даних. Жодні ті чутки, які розповсюджуються соціальними мережами, що хтось там приїжджав, хтось когось вже вкрав, абсолютно брехня. Очільник поліції міста впевнений, від погроз до дій колектори не перейдуть. Окрім слів і окрім погроз, до жодних конкретних дій колектори не вдаються, тому що вони розуміють межу чітку, де є законом заборонено, де вже настає кримінальна відповідальність, а де є просто психологічний вплив на людей з метою впливу на боржника повернути кошти. Ми спробували зв'язатися за одним із номерів, з яких надходять погрози. А ви хто? Я не раз слышала. Если я не успею сейчас, вот за 40 минут вы говорили, что мне, что дальше будет? Коллекторам передадим. Коллектора это кто? Чеченское коллекторское агентство, ну там чеченцы. Мы за их действия ответственности никакой не несем, поэтому если с вами что-то случится морально или физически, мы также за это ответственности нести не будем. Нині, за словами директора школи, поліцейські проводять біля закладу додаткові патрулювання. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини Поділля-Центр.